У Дніпрі запрацювали намети з написом «Дніпровський референдум». Це ініціатива міської партійної організації «Опозиційна платформа за життя». Її представники кажуть, хочуть дізнатися думку городян, які питання слід обговорювати на місцевих референдумах. У Дніпрі стартувало опитування за проєктом «Дніпровський референдум». З такою ініціативою до дніпрян вийшла міська партійна організація «Опозиційна платформа за життя». У наметах, які розмістили по Дніпру, городянам пропонують заповнити анкети і написати, які, на їхню думку, нагальні проблеми треба розглядати на місцевих референдумах. Він дуже потрібен нашим жителям нашого міста, тому що люди повинні висказати всі питання, які хвилюють їх і які повинні розглядати наші влади. И принимать активное участие в жизни города. И тогда что-то мы сможем сделать для улучшения нашей жизни. В ОПЗЖ кажуть, сутність проєкту – популяризація місцевих референдумів. Ця практика в Україні практично не розвинена. Натомість, каже очільник міської партійної організації Сергій Нікітін, саме референдум є інструментом прямої демократії. І по всьому світу їх широко використовують для ухвалення місцевих рішень. Ні в коєму випадку ми не призиваємо к розколу міста України. Эта акция не по дестабилизации. Мы хотим сегодня, чтобы власть слышала людей, которые живут в городе. И мы приглашаем днепрян подойти к палаткам «Оппозиционная платформа за жизнь» и отметить, как они считают, какие вопросы наиболее важные по развитию нашего города необходимо решать через референдум. Серед пропозицій, які люди пишуть в анкетах – зниження комунальних тарифів, сортування сміття, похвилинна тарифікація парковок, будівництво крематорію і сміттєспалювального заводу, створення зелених зон. В ОПЗЖ переконані, залучення дніпрян до вирішення значущих питань посприяє соціальному порозумінню в місті. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».